Дніпропетровська обласна рада звернулася до Кабінету міністрів і просить зняти карантинні обмеження з малого бізнесу на Дніпропетровщині. Аби вже з 11 травня працювати змогли салони краси, швейні майстерні та заклади ремонту одягу і взуття. Ми сьогодні з Кабінетом міністрів ведемо цю дискусію. В принципі, ця дискусія конструктивна. Я думаю, що Кабінет міністрів погодиться з нами і прийме ту модель, яку, в принципі, було застосовано до закладів, які торгують продуктами харчування. Тобто це перелік певних санітарно-епідеміологічних умов. Тобто регламент роботи, такий, як сьогодні дотримується, наприклад, на АЗС, такі, як сьогодні дотримуються в продуктових магазинах. Його можна поширити на інше коло суб'єктів господарювання. І після травневих свят, незалежно від того, чи знімається повністю карантин, чи він продовжується, забезпечити роботу оцих малих підприємств.